Луганські енергетики за борги знеструмили Лисичанський водоканал. Без води залишилось близько 140 тисяч жителів Лисичанська, Привілля та Новодружевська. Про це скайпом нам розповів директор товариства з обмеженою відповідальністю Луганське енергетичне об'єднання Володимир Грицай. За його словами, Лисичанський водоканал заборгував ЛЕО 147 мільйонів гривень. Минулого місяця підприємство спожило електроенергії на 4 мільйони гривень, сплатило за вересень 260 тисяч гривень. Подробиці у сюжеті. Першими без води в кранах залишилися жителі району заводу гумово-технічних виробів. В 9 утра Лео відключив водоканал, води нет. Посмотрите, кран відкрит, закрит. Ну от всі, не всі, звісно, ну основна посуда набрана, все треба економити. Коли дадуть воду, неізвісно. Володимир каже, за воду платить справно, щомісяця 25 гривень за куб. Я смотрел наше местное телевидение. Там девушка-журналистка говорила, что проплаты идут 90%. Возникает вопрос, откуда долги? Плачу постоянно по субсидии, регулярно каждый месяц. Как положено, долгов никого у нас нет. Я живу в пятиэтажке, все платят абсолютно. Так вот люди это почули, немножко набрали. У мене син інвалід, наприклад. Мені дуже тяжело навіть. Що постирати треба, що так же в туалет промити. Знеструмлювали водоканал три бригади енергетиків, загалом 15 трансформаторних підстанцій. Приїхали відключати. На даний момент зараз відключимо рубильник, опломбируємо білою пломбочкою. На тому все. Відключено. Так, бригада Віталія за сьогодні знеструмила 6 трансформаторних підстанцій. Останню о 14 годині дня. Як тільки мені дадуть указання на включення, то відповідно, підемо включати обратно по новому кругу. Таке розпорядження дадуть, щойно Лисичанський водоканал сплатить за спожиту енергію в жовтні 4 мільйона гривень, каже директор ЛЕО Володимир Грицай. Перспектив ніяких, обіцянок ніяких, тільки розводять руками на те, що грошей нет, всі счета арестовані. Это должны быть железобетонные гарантии и, соответственно, вменяемый для нас, в первую очередь, график погашения тех долгов, которые накопились на сегодняшний день. Помимо тех 147 миллионов гривен, которые я озвучил, есть еще суммы, которые закреплены судебными решениями, штрафные санкции, а там немало-немного, порядка 40 миллионов гривен. Директор Лисичанського водоканалу Євген Лисенко на дзвінки наших кореспондентів впродовж дня не відповів. Міський голова Лисичанська Сергій Шилін зараз на лікарняному. Коментувати нічого не будемо. Ситуація поки не ясна до кінця. Ситуація виясниться, потім я вже можу дати коментарі. Сергій Іванович є зараз мером міста, пусть відповідає. Якщо в договорі сказано, що поставщик має право відключити потребителя із-за возникшого долгу, тоді це можна розцінювати як рішення близьке к закону. А просто отключить и шантажировать не только поставщика воды, но и жителей города, это не совсем законно. Я считаю, что сейчас необходимо горводоканалу идти в суд, накладывать запрет на отключение судом, судебным решением, привлекать на своей стороны органы местного самоуправления и запрет судебным решением, запретом блокировать это. На кінець робочого дня, за словами директора ЛЕО Володимира Грицая, жодних проплат від водоканалу не було, тож заживляти його енергетики не збираються. Підвоз тільки проводиться сьогодні у міську обласну дитячу лікарню. Тільки в лікарню. Всіх остальних рішенням Лисичанської міської ради підвоз води сьогодні не буде проводитися. Наступним на Луганщині можуть знеструмити водоканал у Попасні, розказав директор ЛЕО Володимир Грицай. Зробити це збираються в листопаді за борг 200 мільйонів гривень. Євген Тетяничко, Олександр Млєков, події.